Знову доволі жваву дискусію серед представників клубів викликало питання єдиного телевізійного пулу. Телеканали «Футбол-1» та «Футбол-2» були єдиним мовником, що запропонував прем'єр-лізі тривалу співпрацю. Більшість, це саме 7 клубів УПЛ, висловили зацікавленість у цій пропозиції і ладні пристати на неї. Однак говорити про одностайність учасників УПЛ в цьому питанні зарано. Утворення єдиного телепулу не підтримали «Динамо», «Зоря» та «Дніпро-1». Семь клубов проголосовали за то, чтобы принять предложение канала «Футбол-1», «Футбол-2» в рассмотрение. То есть, я так понимаю, сейчас премьер-лига встретится с каналами, обсудит много технических вопросов, стратегию развития на следующие годы, как каналы это видят. И уже по результатам этих встреч, я думаю, уже будет принято окончательное решение. Но самое главное то, что большинство поддержало идею проведенных ранее тендеров. Вот, к сожалению, то есть, пока европейские компании не заходят на наш рынок, то есть конкуренции в этом направлении у нас мало. Вот, но то, что имеем, то имеем. Главное, что сегодня нужно объединить этот пул, то есть, и с каждым сезоном, с каждым годом стоимость этого пула увеличивать и развивать. Поэтому большинство клубов мыслят в этом, скажем так, европейском направлении, с учетом европейских стандартов продажи телевізійних прав футбольних клубів, я думаю, це одне з таких важливих направлень. Дуже високий градус, дуже не сподобалось те, що ми знову не робимо ніяких кроків вперед. Є клуби, які категорично не хочуть прогресувати, я б це так сказав. Ну, тому поки залишаємось на місці, якось так. Прогресу немає в яких питаннях, я так розумію, це про телепул ви говорите? Про телепул, так. Є канал, який запропонував умови. Саме головне те, що умови запропоновані, а тут саме головне, що є канал, який готовий це робити. Це є шаг вперед, але є клуби, які категорично проти, навіть до того, що ми готові знімати з чемпіонату. Ну, розумієте, коли 12 команд готові йти вперед, а є команди, які кажуть, що ні, ми проти, і прям так категорично ми готові знімати з чемпіонату. Ну, це якось не як одна сім'я, як це розказують.